Еволюція української зброї масштабніше, прицільніше і дедалі більш вглиб російських територій. Під прицілом військові об'єкти та інфраструктура. Палають СНПЗ та аеродроми. Розробки українських ракет і дронів лише множаться, поки ворог полює на нашу енергетичну інфраструктуру і погрожує, українські сили методично продовжують свою справу і модернізують зброю. Про еволюцію українських ударів та куди влучають наші дрони розкаже Влада Цимбаленко. 1400 кілометрів від українського кордону наші дрони атакують нафтобазу «Зеніт». У цей же день дісталося і нафтобазі «Атлас». Палає 4 резервуари з пальним. Ураження цих об'єктів офіційно підтвердили у Генеральному штабі України. І подібні палаючі НПЗ, нафтобази на території РФ нині не поодинокі. Ростовська область, Нижньогородська, Волгоградська, Краснодарський край, Самара, Кіровська область. Географія роботи наших дронів збільшується у геометричній прогресії. Вони долають сотні, а часом і понад 1000 кілометрів, обходячи російську ППО, аналогів якій вони казали «нєт». НПЗ, резервуари з нафтою, нафтобази та енергетичні об'єкти, вони мають безпосередній зв'язок з військовою інфраструктурою. Тобто, якщо ми говоримо про нафтобазу, то це нафтопродукція для військових. Якщо ми говоримо про НПЗ, то воно працює на війну проти України. Тільки з початку цього року щонайменше 64 рази наші дрони атакували нафтові об'єкти на території Росії, пише BBC. І це відчутний удар по гаманцю країни-бензоколонки. Послаблення економічної спроможності безпосередньо російського агресора. Ну і знову ж таки, Україна вибирає саме ті цілі, які вражають саме військову складову. Це дійсно в основному об'єкти Росрезерву, саме те, що використовується з метою і підтримки російської армії і загалом війни проти України. І це не єдині цілі. Під час удару по аеродрому Мариновка було знищено, вважається, що знищено мінімально 2 Су-34 і один Су-24. Це все винищувачі бомбардувальників. І крім того, уражено щонайменше 8 літаків. Було знищено склад боєприпасів, знищено склад паливомастильних матеріалів, знищено з 12 ангарів, було 4 ангари знищено, причому в деяких ангарах зберігалися боєприпаси, бомби до кабів, і стояли літаки на обслуговуванні. Цей аеродром росіяни активно використовують для бомбардувань лінії фронту. Діставали наші БПЛА і Саваслейку у 650 кілометрів від кордону, звідки злітають носії гіперзвукових кинджалів. Вражали і аеродрому у Липецьку, Морозовську і Енгельсі. Найбільш успішніший і найбільш болючий для ворога – це удари, в першу чергу, по аеродрому. Чому так? Тому що при ударах страждають як склади палива, склади боєприпасів на цих аеродромах, так і страждають, знищуються або пошкоджуються самі літаки. Деякі з цих літаків, вони з великою ймовірністю ворогам не можуть бути відновлені. Тобто у них немає ресурсів. В свою чергу Росія, не шкодуючи ракети дронів, тероризує всіх українців. І далеко не завжди у відповідь на бавовну в себе. Але залізячі запускають сотнями, бо ціль у агресорів одна – терор мирного населення. Вони роблять з терористичною метою. Да? У них же ідея яка – загнати українців у печери. Залишити без світла, без газу, без води. Тобто в них нелюдська мета, і вони вперто хочуть її досягнути. І вони якраз це маскують під те, що вони помстилися там за захоплення Курської області. Утім, все це лише маскування. Кожен удар ворога чітко спланований заздалегідь. Це відбувається планомірно, цілеспрямовано, заплановано. Хоча, звичайно, іноді
все ж таки вписуються в певні рамки російської пропаганди для того, щоб прив'язати як реакцію до тих чи інших подій. Постійна атака на енергетичні об'єкти, але й не лише об'єкти критичної інфраструктури. Мова йде про соціальні об'єкти, такі як лікарні. Удар по лікарні, унікальній лікарні Охмадит, це був один із таких апогеїв, хоча, звичайно, ми знаємо, що сотні лікарень, сотні шкіл, дитячих садочків цілеспрямовано нищаться російським агресором. Тому для України вкрай важливо підсилювати системи ППО та нарощувати власне виробництво далекобійних засобів уражень. І йдеться не лише про дрони. Насправді немає жодної причини, чому у нас не може вийти з далекобійними ракетами. Та це питання тільки часу, скільки в нас буде цих ракет. Якщо в нас буде власна така зброя, то ми будемо більш незалежно і впевнено себе відчувати. Тож, як заявив президент, ракети дронів нашого виробництва буде куди більше, як і стало більше наших далекобійних ударів. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон «Єдині новини».